У стрию затримали чоловіка, якого підозрюють у торгівлі зброєю. Відомо, що раніше він вже притягався за подібні злочини. За попередньою інформацією, він був затриманий під час продажу чергової зброї та набоїв. Весь товар вилучили. Зараз чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. Також правоохоронці встановлюють і походження зброї та боєприпасів.